Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. Вірусну бактерійну пневмонію, викликану вірусом грипу А, виявили в однієї тернополянки. Вона зараз в реанімаційному відділенні другої міської лікарні. Втім, епідемії грипу А в Тернополі немає. Про це сьогодні повідомив начальник відділу охорони здоров'я Василь Данчак. Наші кореспонденти дізнавалися подробиці. Зараз матеріал готується до ефіру. Ми повернемося до нього за кілька хвилин. Тернопільський міськрайонний суд задовольнив клопотання дослідити два проєкти реконструкції торфяної котельні на Київській в Тернополі. Його подав представник позивачки Юлії Мамчак Валерій Муж. За його словами, третя сторона у справі – Тернопільміськтеплокомуненерго, яке є замовником будівництва котельні, раніше на стадії підготовчого провадження представило у суді робочий проєкт реконструкції котельні. У ньому виявили недоліки, а на стадії дослідження доказів Тернопільміськтеплокомуненерго надало новий проєкт. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Під час засідання представник позивачки Валерій Муж звернувся з клопотанням дослідити в судовому процесі два проєкти реконструкції торф'яної котельні, які відрізняються між собою. Фактично, котельним підприємством Тернопільміськтеплокомуненерго було надано суду і для ознайомлення інших учасників справи один робочий проєкт. Вони це не заперечують. Зокрема, на вимогу суду було надано цей проект, робочий проект на будівництво, з яким ми ознайомлювалися, з якого ми знімали копії і на підставі якого ми будували нашу правову позицію. Зараз комунальним підприємством Тернопільміськтеплокомуненерго надано, на їхню думку, робочий проект із змінами. Тому ми вважаємо за доцільне, оскільки такий доказ вже був наданий суду, досліджувати два робочих проекти, їх порівнювати. Представниця Тернопільміськтеплокомуненерго Антоніна Решетуха сказала. Звертаю увагу, що робочий проект виготовляється в чотирьох примірниках. Один примірник залишається в проєктанта, два примірники видаються підприємству, замовнику проєкту, і четвертий примірник є в підрядника. З огляду на те, що їх є декілька, зміни могли чисто механічно не вноситись всі примірники одночасно. Суддя Любомира Сливка клопотання Валерія Мужа про дослідження двох проєктів реконструкції котелень задовольнила. Наступне слухання справи за позовом тернополянки Юлії Мамчак про скасування декларації на будівництво торф'яної котельні на вулиці Київська, 3С, призначили на 10 годину 13 лютого. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тернополянка Юлія Мамчак звернулася із позовною заявою у грудні 2017 року. Позивачка просить скасувати декларацію на початок будівництва торф'яної котельні на вулиці Київська в Тернополі. Із першим протестом проти будівництва котельні на вулиці Київській громадські активісти вийшли у січні 2018 року. І повертаємося до першої теми. Вірусну бактерійну пневмонію, викликану вірусом грипу А, виявили в однієї тернополянки. Вона зараз в реанімаційному відділенні другої міської лікарні. Втім, епідемії грипу А в Тернополі немає. Про це сьогодні повідомив начальник відділу охорони здоров'я Василь Данчак. Завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії Роман Пилипчук оглядає пацієнтку, у якої діагностували вірусну бактерійну пневмонію, викликану вірусом грипу А. Лікар дозволив нам поспілкуватися з пацієнткою, але прізвище її просив не називати. Жінка розповідає, звернулася за медичною допомогою, бо впродовж двох днів не могла збити температуру. На третій день температура почала трошки знижуватися, а тоді пішов різкий підйом знову до 40 і почала наростати сильна задишка. Я викликала швидку допомогу, і вони мене госпіталізували в лікарні. Тут вже робили різні обстеження, висіяли вірус грипу А. За словами Романа Пилипчука, сьогодні у реанімаційному відділенні перебуває ще четверо пацієнтів з пневмонією. В палаті інтенсивної терапії на даний час нас перебуває п'ятеро хворих, з них четверо з пневмонією. Більшість хворих, які поступили в наш важкому стані, проводили самолікування вдома. Це терапевтичне відділення. За словами лікаря-пульмонолога Алли Пастернак, тут перебувають на лікуванні ще 32 пацієнтів з пневмонією.
На даний час в нас в лікарні знаходиться 3 пацієнти, яким виставлено вірусно-бактерійну пневмонію. Із них одна пацієнтка є підтверджена лабораторно вірус грипу А і відповідно є вірусна пневмонія. 31 пацієнт знаходиться звичайною бактерійною пневмонією. 203 людей отримали ускладнення від грипу в області, розповідає епідеміолог обласного лабораторного центру Марія Павєлєва. Двоє з них померли від вірусної пневмонії. Що на сьогодні у нас зареєстровано вже 2 лабораторно випадки смерті від ускладнень перенесеного грипу. Тобто це із ми знаємо інформацію про те, що є пневмонії, що люди звертаються за медичною допомогою, що є летальні випадки, але ми говоримо про те, що лабораторно підтверджених із них поки що ми маємо 2 на сьогоднішній день. Перший випадок смерті зареєстрований у нас на першому тижні, тобто це початок поточного 2020 року, 2020-го. Ну і відповідно це свіжий випадок, тому що ми сьогодні за нього почали звітуватися. Тобто ми після отримання результату лабораторного дослідження, де прижиттєве обстеження, скажімо, хворої людини були проведені і відповідно за результатами було виділено вірус грипу А. Любов Гадомська, Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. І більше про це дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Різдвяна мандрівка від свята до свята триває в обласному краєзнавчому музеї. З 14 до 19 години тут діє 12 локацій, де розповідають про різдвяні традиції. На Тернопільщині пригощають кутею та випічкою. Про це нам розповіла завідувачка відділу науково-просвітницької роботи музею Наталія Українець. За її словами, 30 працівників музею проводять екскурсії, майстер-класи та конкурси. Також учасники творчого колективу «Клуб хранителів історії Зінькова» зіграли виставу «Від Різдва до Різдва». У постановці показали, як українці святкували Різдво у період до Першої світової війни 1919 року та у радянські часи. На 17-ту годину захід відвідали більше 300 дітей з Козови і Тернополя. На другому поверсі у нас проводяться тематичні майстер-класи з виготовлення витинанки. Діти також дуже люблять витинати ангелики, сніжинки, дзвоники. Також в відділі природи майстер-клас проводять наші наукові співробітники. Показують, як можна прикрасити ялинку, виготовивши власноруч прикраси з природних матеріалів. В стародавній історії також є дуже цікаві в нас локації, де дітей вчать варити кутю, показують, як це відбувається. І є така локація, де розповідають, як колись були у діти колядники. І діти можуть самі в конкурсі взяти участь, одягнути манекен в кожухи, наші кожухи, які експонати, але спеціально спецфонду. Такий захід в обласному краєзнавчому музеї проводять 4-й рік, розповіла Наталія Українець. На цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.